Словаччина з Україною. Акцію на підтримку українського народу у важкі часи організували у Генеральному консульстві Словацької Республіки в Ужгороді. Ця акція має на меті першочергово показати українцям, що Словаччина завжди підтримувала, підтримує і буде надалі підтримувати Україну. Це головний меседж. Ми хочемо озвучити його на всю країну і щоб це почув увесь світ. Друге завдання – допомогти усім, хто бореться за мир в Україні і в цілому світі. У рамках акції різнопланова насичена програма. Так, у офісі консульства розмістилася виставка творів Закарпатської школи живопису під назвою «Старе нове». Кілька днів унікальні полотна класиків від приватних колекціонерів Словаччини та Чехії, а також сучасних художників, тішили поціновувачів мистецтва. Сьогодні надзвичайне свято. Сьогодні в Ужгород вернулися наші старі автори, які довгий час за кордоном знаходяться, вже там мають прописку. Але вони вернулися сюди. Це і Арделі, і Бокшай, і Борецький, і Коцка, і Кондратович, і Бурч. Тобто це є фантастично. Вони ніколи собі навіть не мечтали, що можливо так то буде в житті. Це дуже важливо, тому що мистецтво на сьогоднішній день є спосіб спілкування між людьми. Це є великий прапор, який можна нести і всюди тебе розуміють. Це специфічна мова, яку не треба переводчиків. Уздовж вулиці Зорислава, де розташоване консульство, демонстрація відреставрованих ретроавтомобілів від організації «Земплін Ветеран Клуб» міста Михайловце. Патрульна поліція також долучилася, і ми наш підшефний заклад дітей з Нижнього Бистрого привезли сюди в рамках цієї акції. Також через кордон перетнули 12 автомобілів з водіями. Це ретроавтомобілі для того, аби привернути увагу до допомоги, до підтримки Україні. Власне, діти під час цієї акції мають змогу пофотографуватися, навіть посидіти в цих автомобілях. Ну і, звичайно, це робиться для того, аби якомога більше людей аби якомога більше організацій допомагало Україні, українцям і, власне, інвестували в дітей. Мер міста Михайловця Мирослав Дуфінець спільно з поліцейськими та волонтерськими організаціями Словаччини подарували головному управлінню Нацполіції краю швидку, яка поїде на схід. Дійсно допоможе в критичних моментах. Скажу вам відверто, не тільки Збройні сили, весь народ майже України сьогодні бореться за свою незалежність, свою свободу. І, можливо, за незалежність і свободу і всієї Європи, а можливо, навіть і всього світу. Скажу відверто, ті моменти допомоги, які надають нам наші партнери з Євросоюзу, вони відверто багато чого нам допомагають. Також для майже двох десятків вихованців соціального центру підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло» із села Нижній Бистрий – солодкий стіл. Перший раз в такому середовищі, де було все об'єднано, і передача швидкого автомобіля нашим поліцейським, які воюють батальйону «Захід», і діти, і наші митці. Але дуже все вийшло дуже цікаво. І саме головне, що це свідчить подальшу підтримку України, про те, що наші гості, мер Михайловець, команда, яка приїхала сюди, привезла ретроавтомобілі, не впускають руки, підтримують далі нашу державу. В цій страшній війні є разом з нами і разом з Угорським послом засвідчили ще раз нам це, що вони нас будуть підтримувати, підтримують, і ми на них можемо розраховувати. Це саме головне.